Параграф 17. Як протидіяти тиску однолітків вплив друзів. Як ти вже знаєш, на наші рішення і поведінку суттєво впливають люди, яким ми довіряємо. У твоєму віці, це насамперед дорослі батьки і вчителі. Однак у всьому, що стосується техніки, музики, моди і розваг, підлітки часто покладаються на думку друзів. Найчастіше Плив друзів є позитивним. Вони можуть запропонувати записатись у спортивну секцію, навчити танцювати, порадити, прочитати цікаву книжку або подивитися хороший фільм, дати багато інших корисних порад. Друзі також можуть застерегти тебе від необачного вчинку чи допомогти виплутатися зі скрутного становища. Та іноді. Підлітки змушують своїх друзів до шкідливих вчинків, наприклад, брехати, прогулювати уроки або навіть курити, когось побити, щось украсти. Вплив однолітків щодо набуття шкідливих звичок учениця 10 класу однієї з українських шкіл досліджувала, як її однокласники почали курити. Вона з'ясувала, що у більшості випадків це сталося під тиском друзів. Наприклад, ти прийшов на дискотеку, хтось приніс сигарети. Якщо ти відмовляєшся, тобі кажуть, та чого ти ніхто ж не побачить, мати не дізнається, так і позвикали. Протистояти впливу однолітків нелегко, особливо якщо тебе вмовляє не одна людина, а декілька. А ти ніколи не замислювався, чому деякі підлітки наполегливо пропонують своїм друзям щось небезпечне, наприклад, пиво чи сигарети, чи бажають вони при цьому їм добра, а може в них просто бідна уява, щоб вигадати кращі розваги? Чи може вони намагаються у такий спосіб виправдати себе, мовляв, не я один такий, а й мій друг, брат, сестра також курить, що тут такого? Як розпізнати маніпуляції? Для уникнення негативного впливу треба навчитися розпізнавати прийоми, до яких вдаються люди, змушуючи інших зробити те, чого ті не хочуть або те, що є для них небезпечним. Такі прийоми впливу називаються маніпуляціями. Способи маніпуляцій лестощі. Підлещуватися, домагаючи свого. Ти такий кльовий, з тобою завжди так весело, наводити брехливі або псевдонаукові аргументи, наприклад, що алкоголь у невеликих кількостях корисний для здоров'я, посилатися на думку авторитетів, скажімо, якщо в тебе спортивний режим можуть згадати відомих спортсменів, які рекламують пиво. Спокушати обіцянкою популярності. Наприклад, коли у новій компанії попереджують, що не слід відмовлятися від випивки, якщо хочеш, аби тебе запросили наступного разу. Погрожувати відлученням. З такими ніхто не приятелює. Приєднуйся або йди геть. Умовляти. Постійно канючити. Ну чого ти, ніхто ж не дізнається, робити з тебе винного. Ти ж не псуватимеш мені свято. Як долати тиск однолітків. Ти вже знаєш багато способів сказати ні. Тепер спробуємо з'ясувати, які з цих способів найкраще підходять для відмови. Стороннім людям, твоїм добрим друзям, коли треба протистояти тиску в компанії. Сторонній людині достатньо просто сказати НІ або ваша пропозиція мені не підходить. Коли хтось продовжує наполягати, використай метод заїждженої платівки. При цьому дивись в очі, співрозмовнику, говори твердо і не виправдовуйся, якщо від тебе не мають наміру відчепитися, іди геть. Що сказати? Просто відмовся ні. Метод заїждженої платівки. Відмовляйся знову і знову. Ні, дякую, ні. Я сказав, що я не хочу. Відмовся і іди геть. Я не хочу, мені треба додому. Вибачся, і відмовся Вибач, я цього не робитиму. Відмовся і поясни причину ні, я не курю. Відмовся, і запропонуй альтернативу. Не думаю, що це хороша ідея. Давай краще. Відмовся і подякуй. Ні, дякую. Відмовся і переведи розмову на інше ні. Краще послухай, що я тобі розкажу. Переведи на жарт. Не знав, що ти самогубець. Звернись за підтримкою до інших. Краще цього не робити. Чи не так, хлопці, дівчата? Уникай компанії тих, хто постійно пропонує щось небезпечне. Як сказати. Інтонація голос Не вагайся, говори твердо і впевнено. Погляд. Дивись в очі співрозмовнику. Міміка. Упевнись, що вираз твого обличчя відповідає тому, що ти говориш. Дистанція. Стій на відстані приблизно один метр, якщо хочеш відмовитися і піти. Стань далі. Якщо відмовляєш тому, з ким у тебе теплі стосунки, стань ближче. Коли тебе вмовляє друг, брат, сестра, поясни причину відмови і свої почуття, але не виправдовуйся. Запропонуй альтернативу. Наприклад, я не робитиму цього і тобі не раджу. Мені здається, що сигарети і алкоголь. Це не для нас, давай краще, найважче протистояти тиску в компанії. Якщо це можливо, проігноруй пропозицію, наче і не чув її, або зневажливо відмахнись і переведи розмову на інше. Хлопці, а ви чули? Можна відповісти з гумором. Наприклад, коли тебе спитають, хочеш сигарету, скажи тільки, якщо ти позичиш свої легені, звернись за підтримкою до інших. Він, думає, я дурний, завжди підтримай друга. Чого ти причепився, він не хоче. Якщо у твоїй компанії хтось почав корити, не будь стороннім спостерігачем, поговори з іншими і постарайтесь разом умовити друга кинути це, адже життя без сигарет і алкоголю набагато краще. Ви збережете здоров'я, уникнете проблем з батьками. Не треба буде витрачати на сигарети кишенькові гроші. Як протидіяти тиску компанії? Зупинись. Оціни, чи є ця пропозиція небезпечною. Подумай, що можна зробити і які це матиме наслідки. Вибери Спробуй протистояти тиску. Звернись по допомогу або йди геть. Як відмовитися від небезпечної пропозиції? Навички відмови потребують тренування, але не обов'язково у реальному житті. Ти можеш уявити себе на місці людини, якій пропонують щось небезпечне. Напиши відповідь на лист дівчинки. У нашому класі з'явилася новенька Женя. На перервах вона пригощає мене сигаретами. Одного разу нас побачила вчителька, і про це дізналися мої батьки. Вони дуже засмутилися. Я пообіцяла їм більше не курити, але Женя знову вмовляє мене йти з нею. Ну, хоч за компанію постоїш, а потім пропонує на затягнись. Ніхто ж не дізнається, що мені робити Катя. Здорове дозвілля. Нерідко підлітки починають корити і вживати алкоголь тільки тому, що не вміють розважатись або прагнуть створити невимушену атмосферу на своєму святі. Та сигарети і алкоголь не можуть розважати і веселити, вони лише знижують здатність верезомисли і приймати зважені рішення, спричиняють проблеми, серйозні проблеми. Тому краще навчитися розважатись у нормальний, здоровий спосіб. Підсумки. На твоє рішення і поведінку впливають люди, які тебе оточують. Думка друзів найбільш вагома в тому, що стосується моди, музики, проведення дозвілля. Вплив однолітків є позитивним або негативним. У процесі набуття шкідливих звичок цей вплив найвагоміший. Щоб протистояти негативному впливу, треба вчитися розпізнавати маніпуляції і протидіяти їм, уміти організовувати здорове дозвілля. Можна протидіяти тиску однолітків за допомогою правила світлофора зупинись, подумай, вибери».